Олександра – учениця 6 класу Ужгородського ліцею номер 4, одна з авторок збірки словацьких казок. Дівчинка написала про своїх однолітків та важливість дружби. Писала казку про приятелів, що потрібно дружити, що наша школа дуже дружня, і ми всі там дуже добре дружимо, усі мають дружити, і маленькі діти в школі, і діти в садочках, і вже дорослі в універі, тобто, що ми усі люди, і усі маємо дружити. А це Даніела, її внесок у збірку не менш важливий та цікавий. Дівчина до однієї з казок намалювала ілюстрацію. Ілюстрація там, де собаки мали свою власну школу, навчалися в ній, були різні породи, вони всі були об'єднані. І найбільше вона мене найбільше захоплювала з усіх. Думаю, вау, це так цікаво. Я думаю, що кожна дитина задумувалася за те, що а що, якщо зробити школу для тварин? Це ж так само наші друзі, що це було б цікаво. Також серед авторів – діти з міста Перечин та селища Середнє, що на Ужгородщині. Це вже п'яте видання. А ідея видати збірку словацьких казок цілого світу написано самими дітьми одного з вчителів Ужгородського ліцею номер 4, де навчання ведеться словацькою. Ідея виникла ще в року 2005, коли я преподавав на університеті у Пряшеві. Туди було сказки писали діти Пряшевського краю. І потім у нас меншини словацькі, котрі були за кордоном. Після року два була дуже велика ініціатива із-за кордону, тому діти прийшли і писали, малювали до книжки. І потім, як я перейшов на Україну, тут до Ужгороду, ми перейменували письменковий Прешовський край на словацькі сказки з цілого світу. І потім знайшла ця ідея, котра вже йде шестий рік. У такий спосіб діти розвивають свою грамотність і талант до образотворчого мистецтва. Аби казка потрапила до збірки, організували конкурс серед дітей Закарпаття. З усіх журі обирає до півсотні фінальних робіт, а далі – відбір найкращих ілюстрацій. Конкурс складається з двох етапів. На першому етапі діти пишуть твори, направляють на конкурс, журі вибирає найкращі роботи. І оці найкращі роботи повертаються знову в словацькі школи, у культурно-мистецькі центри, де діти читають нові казки і їх ілюструють. Тобто таким чином пробуджується інтерес до живої словацької мови у формі письма, у формі активного читання та ілюстрування. Збірку презентували урочисто у приміщенні Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді. Опікується словацькою общиною. І для нас це дуже важливо, тому що в нас є унікальна школа, номер 4, де навчаються діти із цієї національної меншини. Школа потужна, діти дуже творчі, талановиті, ми про це знаємо. Така презентація книги «Словацькі казки всього світу» – це є дуже велика заслуга самого консула, який проспонсорував і дбає про обдаровану молодь. Для нас велика радість, що вп'яте збірка побачила світ. І вдалося це реалізувати завдяки словацькому консульству. Тішуся, що словацькі казки цілого світу будуть читати не тільки словацькі спільноти, а й усі діти. У такому числі й українські, які так потребують і духовної підтримки. Сподіваємося, що книжка подарує їм радість під час читання. Традицію написання словацьких казок у такий спосіб, яка вже стала популярною і на Закарпатті, надалі розвиватимуть та підтримуватимуть.